Випускники Уманського національного університету садівництва завдяки отриманим за роки навчання знанням стають провідними фахівцями багатьох провідних компаній України і світу. До слова, питання працевлаштування – це клопіт не лише студентів, цим переймається і адміністрація вишу, яка зацікавлена, щоб їхні випускники мали гарне сьогодення і майбутнє. Саме для цього щорічно в університеті садівництва відбуваються ярмарки вакансій. Уманський національний університет садівництва щорічно проводить в стінах нашого навчального закладу ярмарку вакансій. Ми розуміємо важливість для наших студентів працевлаштування, а тому налагоджуємо тісну співпрацю з багатьма роботодавцями не лише Черкаської області, а й усієї України. Щороку до нас приїжджають великі компанії в пошуку майбутніх працівників, і, як показує практика, це є доволі продуктивна співпраця між нашим університетом і великими роботодавцями. В нашому університеті розглядається навіть зараз така програма дуальної освіти, коли наші студенти, починаючи з третього курсу усіх спеціальностей, будуть більше проводити часу на виробничі практики на даних підприємствах, і дані підприємства вже будуть отримувати після закінчення вищого навчального закладу готового працівника, який підходить для них по своїх компетенціях, знаннях, навичках, і так далі. Даний захід в нас є регулярний, і ми будемо продовжувати цю тісну співпрацю з метою працевлаштування наших студентів. Викладачі університету вважають, що ярмарок вакансій – це стратегічно важливий захід, оскільки пов'язаний із майбутнім студентів, і це унікальна можливість спілкування із працедавцем. На таких заходах, як правило, можна ознайомитися з діяльністю провідних компаній України, в тому числі в галузі харчової промисловості. Окрім цього, можна дізнатися про відкриті вакансії, можна дізнатися про вимоги до кандидатів з критеріями відбору, особисто поспілкуватися з працедавцем, і вручити своє резюме теж особисто. У нас є досвід співпраці із провідними підприємствами України, у нас заключені договори про співпрацю, про практичну діяльність студентів, і студенти мають можливість проходити виробничу практику на певних підприємствах України в харчовій промисловості. Вони бачать свою майбутню перспективу, свою майбутню професію, і частина із них має можливість залишитися на цих підприємствах і мати можливість подальшого працевлаштування саме на цих підприємствах. 22 березня студенти 3-4 курсів університету садівництва активно спілкувались із представниками різних компаній і цікавились наявністю вакантних посад на підприємствах, умовами праці, питаннями забезпечення молодих спеціалістів житлом, рівнем заробітної плати тощо. Взагалі я прийшла з метою познайомитися з пропозиціями, які пропонують провідні підприємства нашої країни. І я вважаю, що ярмарок вакансій – це дуже цікавий і корисний захід для студентів, які бажають працювати за обраною спеціальністю. Дізналась про стажування за кордоном. Кернел пропонує дуже цікава пропозиція пройти стажування. Якщо стажування пройшов успішно, то можна залишитися працювати. Цього ж року до університету садівництва розповісти про свої підприємства, вимоги до майбутніх працівників і переваги роботи саме у них приїхали з різних регіонів України. І щороку все більше майбутні працедавці шукають фахівців саме на таких заходах. Наприклад, представник заводу «Гідросила» із міста Кропивницького розповідає, що вони вже кілька років поспіль приймають на практику уманських студентів і сподіваються, що хтось із них залишиться і на постійну роботу. Ми з університетом працюємо років 10, і кожного року до нас приїжджають на практику із інженерно-технічного факультету, і ми нуждаємося у цих спеціалістах. Ми приїхали запросити на практику і відібрати кращих спеціалістів інженерами-технологами, інженерами-конструкторами, і другими на другі інженерні професії. А за словами проректора Уманського національного університету садівництва Михайла Мальованого, щороку саме завдяки таким ярмаркам вакансій близько 30 студентів їхнього вишу знаходять собі майбутню роботу.